Євросоюз закликав усіх визнати президентські вибори в Україні. Напередодні на неформальному саміті лідери європейських держав одноголосно висловили підтримку Петру Порошенку. Крім того, ЄС ухвалило рішення про фінансову допомогу Україні у 1,6 мільярда євро. Євросоюз вкотре закликав Росію відвести війська від українських кордонів і почати діалог. Якщо ні, то ЄС може запровадити нові санкції проти Кремля.